ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Ми допомагаємо вам бути у курсі найважливіших подій нашого міста та області. Рада вітати вас. У студії працює Тетяна Філіпова. У Миколаївському апеляційному суді триває слухання справи щодо масових заворушень в Одесі 2 травня 2014 року. Та чергове засідання було нетривалим. Чому? Дивіться у матеріалі. З 19 підсудних на засіданні присутніми були четверо – Долженков та Мефьодов, яких тримають під вартою, а також Ємельянов та Грищук. Інші 15 учасників процесу на засідання не з'явились. Тож прокурор Оксана Масько звернулась до суду з клопотанням розглянути доцільність проведення засідання в режимі відеоконференції спільно із Одеським апеляційним судом. Якщо вказані особи були повідомлені належним чином і не з'явились у черговий раз у судових засіданнях, я вважаю, необхідно вирішити питання щодо їх примусового приводу у судове засідання до апеляційного суду і з'ясувати питання щодо проведення засідання в режимі відеоконференції, оскільки їх думку необхідно врахувати. Підтримали прокурора в цьому питанні обвинувачувальні та їх адвокати. Також підтримую проводити відеоконференцію. Я так само підтримую проводити відеоконференцію. Чому? Тому що багато обвинувачених дійсно не можуть приїхати фінансово. І ряд адвокатів працює по безоплатній правовій допомозі. Їм теж ніхто не відшкодує. Тому я вважаю це доцільно і це прискорить процес. Почувши клопотання сторін, суддівська колегія вийшла до нарадчої кімнати. Повернувшись, суддя Микола Міняйло ухвалив рішення про перенесення засідання, аби розглянути справу в режимі відеоконференції. Керуючись статтями 336, 405 КПК, апеляційний суд постановив клопотання адвокатів Грушанського, Прилєпського, Децького на проведення судового провадження в режимі відеоконференції задовольнити, апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора на вирок Ілічовського міського суду Одеської області від 18.09.17 року здійснити в режимі відеоконференції дистанційно судове провадження з апеляційним судом Одеської області. Апеляційний розгляд кримінального провадження перенесено на 11 червня 2018 року. Нагадаємо, 18 вересня минулого року Ілічівський суд Одеської області виправдав 19 учасників заворушень 2 травня в Одесі на Куликовому полі та біля будинку профспілок. Прокурор подала апеляційну скаргу. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Південний Буг ледь не забрав життя 22-річної дівчини, яка стрибнула в річку з Варварівського мосту. На допомогу прийшли миколаївські патрульні та рятувальники. Про те, що у воді знаходиться молода дівчина, сповістили очевидці. За їх словами, вона, ймовірно, стрибнула з моста навмисне. Проте, опинившись у воді, дівчина намагалася виплисти на берег. Пала і удар був об воду, і бризки. У неї ноги були вищі води і голова. Я думав, що вона в рятувальному жилеті, і вітер почав нести туди, і вона ще руками допомагала собі. Прибувши на місце події, рятувальники у човні вийшли на воду, однак дівчина вже знаходилась на березі. Її витягли співробітники патрульної поліції. Капрал Андрій Мірошниченко проплив 20 метрів, аби врятувати дівчину. Спочатку я йшов, потім я зрозумів, що не достаю дна. Почав плити. Доплив, захватив її і поволочив в напрямку берегу. Після чого охоронець даного об'єкта поміг мені дістати її з води. Ми не давали їй втратити свідомість. Першу медичну допомогу дівчині надали рятувальники, а далі долучились лікарі швидкої. Постраждалу у подальшому передали лікарям. Усього для пошуку було задіяно 3 одиниці спеціальної техніки та 12 чоловік особового складу. Госпіталізували дівчину з попереднім діагнозом падіння з висоти та переохолодження. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитися, торкнутися і навіть приміряти старовинне українське вбрання змогли учасники лекції показу «Український народний костюм». Її для миколаївців організувала колекціонерка з Дніпра Майя Ернст. Як розповідає колекціонерка, спочатку й не гадала, що збиратиме одяг, адже її цікавили насамперед прикраси. Зібрати перший стрій змусив випадок. Я зрозуміла, що якось це не солідно, треба щось мати, хоча б один якийсь повний стрій, щоб показувати прикраси. І так в мене зібрався перший стрій до тої виставки, це було вже 3 роки назад. А взагалі то головна мета – зберегти, поки воно ще є, і показувати людям, щоб вони справді знали, скільки в нас різноманітних цих є регіонів, речей.
Костюми представляють 7 регіонів України. Гордість колекції – майже повний костюм місцини, яка на сьогодні є районом Дніпра. Всі речі в колекції автентичні. Їх створювали, носили, передавали з покоління до покоління. Майже все, що є в колекції – це початок ХХ століття і до Першої світової. Це перша половина ХХ століття, але є деякі речі – це кінець ХІХ століття. Тут треба розуміти, що текстиль він недовговічний, текстиль – це речі з сільського побуту, бо саме село у всьому світі є колискою традиційної культури. А вдягатися українські жінки вміли. Колекціонерка показала сорочки, плахти, прикраси, речі вишиті купованими нитками, зроблені з дорогої тканини, намиста прикрашені срібними монетами. Жінки не економили на собі. І все можна було не тільки роздивитись, а й вдягти на себе. Одяг з Полтавщини, Одещини, гуцульський стрій – все різниця кольорами, фасонами та способами одягати. І мені вдалося побути моделлю на показі і приміряти на себе одяг покуття. Це Івано-Франківська область. Але до того, як пройтись у цьому костюмі по залу, його потрібно вміти одягти. І тут без сторонньої допомоги не обійтись. І не тільки через те, що треба знати і вміти вдягати покутський стрій. Такі елементи, як плахта і крайка – пояс, самі вдягти важко. А підкочена плахта – це староукраїнська інтерпретація міні-спідниці. Подивитись на старовинний одяг прийшли вихованці етнографічного гуртка. В цей час цікавлюся різним вишиванням і одягом українців, тому що представляла роботу на конкурсі, тобто рушник, тому що на ньому багато різних символів цікавих і цікаво дізнатися, що вони означають. У нас діти, вони вивчають народознавство, етнологію, етнографію. І це ваша оця лекція, ну просто, ви знаєте, як дарунок такий. Майя Ернст поділилася й своєю мрією. Бажає не тільки зібрати однострої усіх регіонів України, а й показати свою колекцію у визволеному українському Донецьку. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому огляд новин завершено. Одразу після закінчення наступного випуску, який розпочнеться о 19-й годині, запрошуємо вас взяти участь у обговоренні чергового важливого для життя міста питання. Сьогоднішній випуск програми «Теми дня» буде присвячений долі Миколаївського інтернаціонального кладовища. В якому стані зараз знаходиться цвинтар та чи можливо вберегти цю історичну пам'ятку? Ведуча «Теми дня» Катерина Лисюк говоритиме про це у прямому ефірі з гостями студії Михайлом Гольденбергом, головою Миколаївської єврейської громади та краєзнавцем Володимиром Щукіним. Початок о 19 годині 20 хвилин. Ваші запитання та коментарі присутнім у студії адресуйте за телефоном прямого ефіру 0512-47-74-72. Наступний випуск новин вже готується до ефіру. Побачимось.